При слові крейда найперші асоціації – школа, уроки та дитячі малюнки на асфальті. Однак властивості крейди значно ширші. Насправді її можна з успіхом використовувати у побуті. І перше, в чому нам допоможе звичайна крейда – виведені плями з улюбленої сорочки або сукні. Діяти потрібно відразу після того, як ви її поставили. Візьміть крейду та потріть пляму. Почекайте близько 10 хвилин. Після цього можна випрати речі звичним способом. Не забувайте видалити залишки крейди перед тим, як відправити в пральну машину. До речі, цей спосіб ефективний не тільки для одягу, а й для замшевого взуття. Мрія кожної господарки, аби її раковина сяяла чистотою. Але домогтись ідеального вигляду часом досить складно. Чарівною паличкою на допомогу господині знову ж таки прийде крейда. Для того, щоб приготувати необхідний розчин, потрібно потовкти крейду, змішати її з водою до густого стану. Нанести щільним шаром на умивальник, залишити на півгодини. Добре змити водою та насолоджуватись чистотою. До того ж, цей спосіб не тільки ефективний, а й безпечний. Тепер немає необхідності використовувати хімічні високоалергенні засоби. Що вже говорити про економію? Забути про неприємний запах у кошику для білизни також допоможе крейда. Покладіть декілька шматочків в корзину і головне – не забувайте змінювати їх 2 рази в місяць. На відміну від корзини з білизною, в шафі всі речі чисті й охайно складені, але і там деколи з'являється неприємний запах. Покладіть на полиці шматочки крейди. Вони допоможуть запобігти цій неприємній ситуації, поглинувши зайву вологу. Результат вас здивує. Мої поради прості, але переконана, допоможуть вам у побуті.